Одеський футбольний клуб «Чорноморець» продовжує підготовку до весняної частини чемпіонату першої ліги в Києві. Одесити, які раніше обіграли «Балкани» в «Маяках», «Шериф» у Тирасполі і «Реал Фарм» в Одесі, цього разу впевнено здолали друголіговий «Епіцентр» у критому манежі «Динамо». Моряки провели гру двома різними складами. У другому таймі цілком імовірно ми бачили основу, яка зіграє в перших матчах «Чорноморця» після відновлення чемпіонату. 5 березня моряки зіграють з краматорським «Авангардом», а вже 12-го знову таки в Одесі зіграє проти Луцької Волині. Гравці, що вийшли на поле в першому таймі, також зуміли організувати взяття воріт. Орендований у київського «Динамо» Вадим Мащенко на 19-й хвилині завершив контратаку «Чорноморця». Після перерви точним ударом за меж штрафного відзначився досвідчений новачок команди Сергій Кравченко. А остаточний рахунок одесити встановили після того, як Артур Авагімян вдало зіграв на перехопленні і заробив небезпечний штрафний. Віктор Лиховицько, виконуючи удар, влучив у гравця, що стоїть у стінці, від якого м'яч залетів у кут. 3-0. Чергова перемога «Чорноморця». А на наступний день матчу стало відомо, що Сергій Ковалець залишає тренерський місток одеського клубу. Подробиці, напевно, з'являться пізніше, а поки тренувальний збір триватиме під керівництвом Олексія Антонова, відомого в минулому футболіста, з чиїм ім'ям пов'язані останні гучні успіхи моряків на європейській арені.